Добрий вечір. СТН оглядає головні події дня. У студії працюють Лілія Гулей та Ігор Бондаренко. Дивіться у програмі. Візит до Японії. Віталій Кличко у Токіо домовився про співпрацю з провідними підприємцями Східної країни. Допомога на 500 000 гривень. Столична влада зібрала на фронт усе необхідне для підшефних військових частин. Врятувати малий Небріж кияни та екоактивісти взялися самотужки розчищати озеро у Дарницькому районі. Що підняли з дна, незабаром дізнаєтесь. Найперше про ситуацію на Донбасі. Хитке вересневе перемир'я за минулу добу порушували 20 разів. Міномети 82-го калібру зафіксували на Донецькому напрямку. Там працювали також ворожі великокаліберні кулемети, гранатомети та стрілецька зброя. Поблизу Авдіївки помічений ворожий снайпер, а біля Троїцького сталося бойове зіткнення сил АТО з розвідгрупою бойовиків. На Маріупольському напрямку біля Широкиного путінські найманці застосували БМП та гранатомети. На Луганському обстріляли Нову Олександрівку. Обійшлося без загиблих, але є поранені. Один боєць Збройних сил отримав поранення в Авдіївці. Окрім цього, ще четверо наших військовослужбовців і один співробітник Державної прикордонної служби зазнали поранення у Станично-Луганському районі внаслідок вибуху гранати у легковому медичному автомобілі. І ще двоє військовослужбовців Збройних сил отримали поранення у Красногорівці через підрив на невідомому вибуховому пристрої. Генеральний штаб України створив оперативний військовий резерв – 85 тисяч осіб з бойовим досвідом. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав начальник Генштабу Віктор Муженко. У повідомленні йдеться про те, що Генштаб розпочинає навчальні збори з резервістами у 9 бойових бригадах усіх оперативних командувань Збройних сил України. Військові виконуватимуть навчально-бойові завдання у складі своїх підрозділів разом з контрактниками. Усе це необхідно, аби підтримувати військовиків у бойовій готовності на випадок широкої агресії Росії. Військовим частинам, що підшефні київській владі, зібрали на передову необхідне облаштування. Що поїде на фронт, бачила Ольга Киселевич. Друга година дня під стінами Деснянської райдержадміністрації чекає свого відправлення автівка з допомогою для військових. Все згідно поданого бійцями списку. Ми писали ті матеріальні засоби, які нам необхідні для виконання наших завдань в зоні АТО. Це предмети, які потрібні для облаштування позицій військовослужбовців, для виконання спеціальних завдань. В кузові все необхідне для облаштування на передовій, зокрема дизельний генератор, каремати, продукти харчування. Допомогу збирали силами місцевих підприємців, райдержадміністрації та низки департаментів КМДА. Є генератори, тому що це електричество. Тому, як кажуть, все, що необхідно, і як ми питали, і маємо два рівня. Перше, взагалі, що їм не потрібно, і те, що їм не потрібно в першу чергу. Міська влада передала матеріальну допомогу на суму понад 500 тисяч гривень двом підшефним військовим частинам. Указом президента за підрозділами Київської міської державної адміністрації, Київської міської ради і райдержадміністрації закріплено 5 військових частин і 4 частини Національної гвардії. Як ви бачите, 12 липня і сьогодні вже перші дві частини отримують те, що їм було необхідно в першу чергу. Я впевнений, що до кінця вересня і інші частини також почнуть отримувати і в розмірі навіть більшому, тому що вони на передовій і там є інші потреби. Столична влада не тільки матеріально допомагає військовим, а й регулярно ремонтує фронтові автівки та обладнання. Ольга Киселевич, Андрій Гехеля, телеканал «Київ». Українські військові льотчики – кращі у світі. Під час міжнародного авіапоказу у Чехії, який проходив цими вихідними у місті Градець-Кралове, українського полковника Олександра Оксанченка визнали кращим за виконання фігур вищого пілотажу на винищувачі Су-27. Після повернення в Україну полковник та його команда готуватимуться до дебютного виступу на міжнародному авіашоу уже на Мальті. Мер Києва перебуває з візитом у Японії. У Токіо Віталій Кличко домовився з підприємцями про модернізацію та добудову київського метро. Зустрівся з керівництвом корпорації «Іточу». Завдяки цій компанії вже модернізовані 120 вагонів столичного метрополітену, тож співпраця триватиме надалі. Японська корпорація зацікавлена також у реалізації нових проєктів, зокрема у модернізації сміттєспалювального заводу «Енергія», будівництві нових сміттєспалювальних комплексів, які не лише утилізуватимуть відходи, а й
вироблятимуть енергію. Які відповідають ключовим критеріям, сучасним критеріям. І ми знаємо, що в цьому напрямку компанія Itochu є не тільки лідером Японії, а світовим лідером. В найближчі часи буде офіційний візит представників компанії, де ми зможемо розглянути безпосередньо проекти. Говорили у Токіо і про Бортницьку станцію аерації. Кличко зустрівся з президентом Японського агентства міжнародного співробітництва Шинічі Кітаокою. Мер Києва зазначив, що перший етап підготовки до реалізації проекту реконструкції, в який інвестує японська сторона, уже розпочався. Зараз на п'ятому пусковому комплексі Бортницької станції аерації прокладають тимчасові інженерні мережі, проводять гідронами в території та інші необхідні заходи. Усі підготовчі роботи, за словами Віталія Кличка, планують завершити до кінця цього року. Народні обранці повертаються з літніх канікул. Вже завтра почнеться новий політичний осінній сезон. Традиційно напередодні голови фракцій та груп зібралися на Погоджувальну раду. Що нового чекає на депутатів цього сезону і які питання запланували до розгляду, розкаже Світлана Жайворонок. Без комуністичного оздоблення і з розгорнутим прапором – свідком проголошення незалежності України у 91-му році. Крім внутрішнього оновлення приміщення, народних обранців очікує ще й електронна система Погоджувальної ради. Завдяки цій системі кожен з вас зможе побачити, яка ступінь проходження всіх процедур кожного законопроєктів. Ви зможете побачити, що до того чи іншого законопроєкту чи є вже рішення комітету, чи немає. Втім, для успішної роботи парламенту треба змінити не лише монітори, а й відношення і відповідальність депутатів до своєї роботи, наголошують на засіданні. Це не тільки там на лінії розмежування йде війна. Ця війна є і в Києві, ця війна, на жаль, є в парламенті. Я пропоную отут цей фронт об'єднати по іншій зовсім лінії, хто за Україну і хто проти неї. Тож, по який бік – тема для виступу майже у всіх учасників Погоджувальної ради. Привід – скандали навколо телеканалу «Інтер» і його вчорашнього підпалу. Викладене в інтернет листування такої собі Марії Столярової, яка працювала на телеканалі «Інтер», засвідчило, що ворожа агентура працює, особливо не ховаючись, маючи серйозних покровителів, у тому числі з депутатськими значками. Законопроєктів з питань, які найбільше турбують українців, в найближчі дні немає, наголошують депутати. Завтра в Раді нарешті мають вирішити, чи затримувати столичного суддю, викритого на хабарництві майже місяць тому. Верховна Рада України, обговорюючи дане питання, зможе і повинна виконати свій обов'язок по боротьбі з корупційними суддями, а також ми поставимо питання до правоохоронних органів, як змогло статись так, що суддя Чаус зник. Згідно з календарним планом, депутати працюватимуть до 20 січня і проведуть 10 пленарних тижнів. Світлана Жарник, В'ячеслав Венечанський, телеканал «Київ». Ситуацію довкола підпалу будівлі новинного продакшену «Інтера» сьогодні обговорювали не лише на Погоджувальній раді. Взяти це питання на контроль у Генпрокуратурі сьогодні розпорядився президент. На нараді з керівниками силових відомств Петро Порошенко доручив міністру МВС докласти максимум зусиль для забезпечення правопорядку на вулицях Києва і в цілому в Україні. Президент упевнений, що резонансна пожежа не має жодного відношення до патріотів країни. Є абсолютно неприпустимо реалізація сценаріїв держави-агресора, коли через фінансування з Російської Федерації окремі засоби масової інформації намагаються дестабілізувати внутрішньополітичну ситуацію в Україні. Але реагування на це має бути в абсолютно законний спосіб. Водночас група народних депутатів України звернулася до СБУ з вимогою розслідувати антиукраїнську діяльність телеканалу «Інтер». Нардепи вимагають дати правову оцінку діям громадян Росії, які керують інформаційною діяльністю телеканалу і працюють насамперед для того, щоб знижувати обороноздатність України. Ми, як і, в принципі, всі свідомі українці, обурені тією антиукраїнською діяльністю, яку ведуть низка телевізійних каналів в Україні, зокрема канал «Інтер». Діяльність координується з Кремля, вона координується в тому числі народними депутатами України, паном Льовочкіним, вона координується громадянином Росії, паном Шуваловим, який протягом довгого часу присвятив фактично все своє життя за вказівкою Кремля боротьбі з Україною. У нас є три звернення.
Перше звернення, воно полягає в тому, що необхідно відкрити кримінальне провадження, кримінальну справу, яке повинно розслідувати злочинну антидержавну діяльність громадян Російської Федерації Столярової. Оскільки одна річ – це є видворення, а друга річ – розслідувати діяльність. Друге звернення полягає в тому, що ми вимагаємо негайної депортації з території України громадянина Російської Федерації Шувалова, який фактично є ляльководом спеціальних інформаційних операцій проти України. І третє – також розслідувати співпрацю ряду народних депутатів, зокрема Капліна, Добродомова, Борислава Берези, які випливають з переписки провокаторки і диверсантки Столярової, оскільки вони є високопосадовцями, державними службовцями найвищої категорії. Ми вимагаємо від СБУ, що Служба безпеки України провела розслідування щодо дій керівництва телеканалу «Інтер», яке наймає на роботу громадян Росії, які працюють проти інтересів України, роблять маніпулятивні телевізійні сюжети, які фактично роблять все для того, щоб розрушати нашу країну зсередини. Антон Геращенко також зазначив, що напередодні керівництво «Інтера» відмовилось надати слідчо-оперативній групі відео зі спостережних камер, тож його довелося вилучати вночі у рамках постанови слідчого. Нардеп вважає, що керівництво телеканалу не хоче допомагати правоохоронцям знайти винних у пожежі. І припинити роботу телеканалу «Інтер» вимагають громадські організації. Біля головного офісу «Інтера» по вулиці Дмитрівській активісти у камуфляжній формі встановили кілька наметів, оголосивши безстрокову акцію. Кажуть, що будуть там ночувати. Активісти переконують, що недільну пожежу на Щусєва організували самі працівники «Інтера», щоб приховати документи про співпрацю із Москвою. Керівництво телеканалу «Інтер» звернулося до правоохоронних органів із заявою щодо перешкоджання роботі телеканалу. Врятований малий Небріж. Занедбане озеро, що на проспекті Григоренка у Дарницькому районі, нині вже не впізнати. Громада взялася зберегти засмічену непотребом місцину самотужки. Прибрали береги та розчистили дно. Що витягли з-під води, які подальші плани екоактивістів, розкаже Юлія Подшивалова. До порятунку озера, що було схоже на болото та сміттєзвалище водночас, стали ще торік. Зокрема, почистили дно. Звідти витягли понад 70 тисяч тонн мулу і непотребу. Чого тільки не знайшли, навіть старі холодильники і затоплену автівку. Кошти на проведення робіт збирали як небайдужі столичани, так і підприємці. Кошти передбачено 3 мільйона 790 тисяч гривень. Це ті суми, які ми збирали по ще рік. Громада зібрала 70% фінансування цього об'єкту. Все інше – це інвестиції бізнесу. Крім очищення дна, почали облаштовувати і берег. До речі, площа водного дзеркала розширилася більше, ніж удвічі. І хоча купатися в цьому озері зараз не можна, однак місцеві жителі захоплені новою зоною відпочинку. Дуже стало чисто. Тут є пісочок, тут є вода, воздух став дуже чистий. Тут, звісно, дуже добре, так і комфортно. Непридатне це озеро поки що і для зариблення. Щоправда, в майбутньому за певних умов підводні жителі зможуть віднайти тут нову домівку. Спочатку потрібно висадити правильну рослинність, яка буде очищати водойом. Після цього, коли з'явиться кормова база для риби, сюди буде запускатися в першу чергу рослинноядні види риб, щоб озеро мало шанс самоочищатися в дальнейшому. А ще мають з'явитися нові зелені насадження. Кілька дерев урочисто висадили, презентуючи проведені роботи. Однак на досягнутому зупинятися не збираються і планують облаштувати зони відпочинку за побажаннями місцевих жителів. Розташування лавочок, фонариків з освітленням, зони відпочинку, якихось бесідок, якихось умов, ті ж мусорні баки, це все вже ми будемо відпрацьовуємо зараз з Дарницьким благоустроєм, Дарницької адміністрації. Що касається розбудови велодоріжок і всієї інфраструктури, яка тут можлива, бо тут ще в першу чергу треба буде, скажімо так, вирішити, що тут буде. Місто таку ініціативу громади і бізнесу вітає, однак має і певні зауваження. Сьогодні ми поки що вимушені констатувати, що це тільки початок справи. Більш того, сьогодні управління екології поки що, наскільки мені відомо, не узгоджувало проєкт. Плесо також не мало змоги висловити свої зауваження до проєкту. І нам принципово важливо розуміти, що в кінцевому результаті отримує громада. Оптимальним результатом має стати створення нової зони відпочинку винятково з дотриманням законів, усіх необхідних норм і вимог і лише на користь громаді. Юлія Подшивалова, Андрій Ніконов, телеканал Київ.
Ось такі події вже відбулися цього дня. Зараз передаю слово у паралельну студію, де у цей час триває підготовка до ефіру програми «Столиця». Які теми підготували до обговорення цього вечора, дізнаємось у Лейли Мамедової. Привіт! Дякую, Ліля. Також тебе вітаю у прямому ефірі. Так само вітаю всіх глядачів, які долучилися до програми «Столиця». Сподіваюся, сьогодні активно будете телефонувати. Ми з Ігорем Бодаренком, перекладачем жестової мови, вже готові вас будемо почути. Обов'язково, шановні глядачі, телефонуйте, адже підготували вкрай важливі теми. Тримаємо руку на пульсі, як я завжди говорю. Теми піднімаємо надважливі. От, до речі, сьогодні поговоримо в першій частині. На це звертаю вашу увагу. Вже дітки пішли до школи, хтось пішов до першого класу. Як цього року столична влада підготувала навчальні заклади до нового навчального року. Скільки нових шкіл і скільки нових дитячих садочків було відкрито у Києві. Про це, власне, все будемо говорити з Ганною Старостенко, заступником голови Київської міської державної адміністрації. Тому прошу, перша тема досить важлива, особливо для батьків першочків. Долучайтеся і телефонуйте. І вже після восьмої про велику політику будемо говорити з народними депутатами і експертами у нашій студії. Тому будьте з нами, ми розпочинаємо. Дякую тобі, Ліля. Дякую. Ось такі актуальні, як завжди, теми. Дивіться «Столицю» вже за кілька хвилин. Поки ж запрошую до екранів шанувальників спорту. Зустрічайте Руслана Свєріна. Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні у Києві збірна України з футболу розпочне виступи у відборі на чемпіонат світу 2018 року. Перший суперник – збірна Ісландії. Зброю проти цієї команди головний тренер українців Андрій Шевченко, схоже, знайшов і охрестив її баскетбольними термінами. Головне, на його думку, вигравати підбирання. Якщо перекласти це футбольною мовою, за м'яч під час розіграшу кутових, аутів, інших вкидань треба боротися. Футболісти протягом теоретичних занять це усвідомили, та і тренерський штаб вивчав ісландців ретельно. Недарма Шевченко залишив у таборі збірної тих, хто відповідає його уявленням про силовий футбол. Наскільки це вплине на результат матчу, стане відомо після його завершення. Але за порожніх трибун господарям треба грати, як кажуть, і за себе, і за того хлопця. Що будете грати, саму большу составляючу в цій грі, в першу чергу, це так, кількість боротьби, яку ми виграємо. Значит, это очень важно. И количество подборов, которые мы выиграем. Команда сделает все от себя зависимое, чтобы действительно выполнить ту установку, те напрацювання, под которыми мы работали на протяжении всей недели. И я считаю, цей перший стартовый поединок мы должны зіграти, думаю, показать хороший футбол, звичайно, перемогти. Збірна Ісландії у передень матчу з українцями перебувала у доброму гуморі на тренуванні. І тренер цієї команди Хеймір Хадльгрімсон і гравець Аарон Гуннарсон спочатку демонстрували суворий спокій на передматчевій прес-конференції. Ісландія стала відкриттям останнього чемпіонату Європи. Кажуть, після злетів неодмінно бувають падіння. Але, за словами коуча ісландців, літній відпочинок позаду і його підопічні зголодніли до нових перемог. На жаль, для гостей у цьому матчі не зможе допомогти своїм партнерам нападаючий Колбейн Сікторсон. Але вони спробують впоратися і без нього. Порожні трибуни Олімпійського зрівнюють шанси на перемогу. Втім, Хадльгрімсон зауважив, група «Ай» досить рівна і цінувати треба кожне очко. Але це не значить, що ісландці гратимуть на нічию. Моя мрія на сьогодні – виграти матч з Україною. Ми ретельно готувалися до нього. Для нас немає значення, проти якої команди ми граємо. Україна – дисциплінована збірна. Результат ви побачите на табло після фінального свистка. Успішний виступ на Євро дав нам можливість пересвідчитися, скільки вболівальників симпатизують нам не лише вдома, а й в усьому світі. Цю любов треба виправдовувати щоразу, коли виходиш на поле у футболці збірної Ісландії. Що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.